Цьогоріч на Хмельниччині перший дзвоник пролунав для 14 тисяч першачків. А ось для учнів Віньковецького НВК новий навчальний рік розпочався ще й в оновленому приміщенні. Саме у цьому навчальному закладі напередодні завершили капітальний ремонт другого корпусу, на який із державного, обласного та районного бюджетів виділили майже 4,5 мільйони гривень. Участь у святі знань та відкритті відремонтованого корпусу початкової школи взяв голова обласної державної адміністрації Олександр Корнійчук. Висловлюючи слова подяки вчителям, батьківському комітету та щирі вітання учням, він вручив школі сертифікат на комп'ютерний клас та подарував телевізор. На теренах Хмельниччини забезпечено доступ до якісної освіти майже для 130 тисяч учнів. Створено 4 опорні школи, які вже отримали відповідне фінансування на 11 мільйонів гривень. Успішно працює програма «Шкільний автобус». І на сьогодні автобусний парк області нараховує 370 одиниць техніки. В оновленому корпусі функціонуватиме 12 початкових класів та навчатиметься 297 учнів. До слова, Віньковецький навчально-виховний комплекс – це найбільший навчальний заклад, в якому навчається третина учнів району. Школярі тут поглиблено вивчають гуманітарні предмети, особливу увагу приділяють іноземним мовам – англійській та німецькій. Довгих 4 роки учні, вчителі та батьки чекали на завершення капітального ремонту цього приміщення. Нові меблі, сучасні класи – все відповідає новим стандартам освіти. Спасибі вам за сьогоднішнє свято, якого з нетерпінням чекала кожна сім'я.